Видання «Політіко» із посиланням на речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назара Волошина пише, що якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр на Донеччині, де вони зараз активно намагаються наступати, то у окупантів з'явиться можливість розпочати наступ на Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та Слов'янськ. Це панівна висота в регіоні, контроль над якою дозволить російським окупантам, якщо вони її досягнуть, значно спростити просування у напрямку Костянтинівки та Слов'янська і Краматорська. Ці міста є останнім оплотом Донецької області, яка перебуває під контролем України. Загалом Волошин додає для «Політіко», що Кремль наказав своїй армії захопити Часів Яр до 9 травня. Про це, зрештою, і наш головнокомандувач говорив. Адже російська воєнна пропаганда вкрай потребує якоїсь великої перемоги на фронті. Речник при цьому додає, що попри постійні атаки, росіяни навряд чи досягнуть своєї мети. Водночас наголосив, що Києву потрібні західні системи протиповітряної оборони, F-16 та інша зброя, щоб змінити ситуацію на українських фронтах. Але аналітики ІСВ також писали про те, що російські атаки можуть досягти значних і загрозливих успіхів, особливо на захід від Бахмута, якщо Сполучені Штати не нададуть допомогу для України. Аналітики ЄСВ оцінюють, що російські війська наразі використовують дефіцит засобів української сторони для досягнення незначних тактичних успіхів, і така ситуація склалася, як пишуть, внаслідок відсутності допомоги від Сполучених Штатів у сфері безпеки. Українські посадовці також продовжують попереджати про те, що допомога США у сфері безпеки є життєво важливою для здатності українських збройних сил захиститися від нинішніх і майбутніх російських наступальних операцій, які, за прогнозами світових аналітиків, і в тому числі аналітиків ІСВ, і навіть в українському військово-політичному керівництві говорили про те, що це може статися наприкінці весни і влітку, тобто фактично не так багато часу залишилося чекати до цих наступів. Зрештою, коли ми говоримо про активізацію росіян, наприклад, у Часовому Яру і їхні спроби просуватися далі там на Дружківку, на інші населені пункти, які є оплотом Донеччини, то ми говоримо якраз таки про оцей російський наступ, який планується, бо попри те, що росіяни зараз мають ініціативу на полі бою, все ж таки просуватися вони собі зараз можуть дозволити лише на окремо визначених ділянках фронту, а не на усій лінії боєзіткнення. Так от, начальник Головного управління військової розвідки Кирило Буданов заявив, що українські війська готуються до відбиття майбутнього великого російського наступу, який очікується наприкінці травня або на початку червня, але він каже, що буде катастрофічно складно це зробити без військової допомоги Заходу. Росіяни тим часом продовжують просуватися, вони не намагаються не зупинятися ні на секунду, якраз таки користуючись відсутністю певних засобів стримування в Україні, і роблять вони ці наступи, намагаються, точніше, тиснути на різних ділянках нашого фронту. Про, наприклад, Південь ми зараз детальніше поговоримо із начальницею Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня нашої країни. На зв'язку зі мною Наталя Гуменюк. Пані Наталю, вам вітання і слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Давайте почнемо із того, якої ситуація на Півдні на цей момент, особливо що стосується обстрілів. Ситуація залишається досить складною. Ворог намагається тиснути з використанням артилерії і дронів, де подекуди використовує і авіацію, і незважаючи на те, що довготривалий час не міг застосовувати її на Херсонщині, все ж таки раз на тиждень намагається нагадувати про свій цей потенціал. І так вчора з паузою в тиждень вони атакували керованими авіабомбами Береславщину. 17 людей отримали акубаротравми. На щастя, більш складних поранень не було, але є руйнування житлового сектора, є руйнування соціального сектору, крамниці, пункти видачі допомоги гуманітарної і поштові відділення. На Запорізькому напрямку ворог також продовжує тиснути з використанням авіації там, де немає успіху. Зокрема, на Роботиному він не може атакувати і мати просування, тому кидає авіабомби. Ми вже демонстрували, що фактично і населеним цей пункт назвати не можна, бо і населення нема, і зруйновано майже все вщент, але тим не менш ворог продовжує тиск саме в цьому напрямку. Більшість же штурмів на Оріхівському напрямку припадає на Старомайорське. Там ближче
до Донеччини ворог активізується, але з нашої зони відповідальності бронетехніка також не йде. Штурми суто піші.